Знайти ознаки життя в нещодавно деокупованому селі Великі Проходи важко. А ось руїна та смерть тут майже скрізь. Ці свійські тварини загинули на покинутій, напівзруйнованій фермі. Корівники перетворилися на кладовище. Їх ніхто не кормив, не давав води. І вони умерли, звісно, теж дуже страшно. Це вже 8-й населений пункт, який освобождав наш батальйон за вот этих полгода, да, за період війни. Фактично везде, куди ми заходили, освобождали, смерть, розрушення і ужас, все, що принесли нам сюди армія РФ. Місцеві мешканці розповідають про часті обшуки та побиття російськими солдатами. Декого вони викрадали та відвозили в підвали чи імпровізовану тюрму в селі Стрілеча. За непослуг чи за підозрою в допомозі українській армії людей тримали по кілька тижнів. BBC отримала 4 свідчення про такі ув'язнення місцевих мешканців під час окупації. Ось одне з них. Били його. Ні за що. Де телефон? Він говорить, у мене немає телефону. Получи. Його увезли і приїхали ще солдати і почали робити, це второй раз вже обыск. Ну не просто виворачували, перекидували дом, підняли на уші. Ця родина згадує про 4 таких обшуки. Після одного з них російські військові затримали чоловіка та дружину на 2 тижні. Перший раз 2 суток. Ну я хоч світ якийсь хоч бачив, бачив часового. Ну коли другий раз 12 днів. Я собеседників розлічав. Только по голосу. Мокрый пол, лежать не на чем. Несколько порванных скатов, больше ничего нет. Раз в сутки, днем, они привозили вонючую, прокисшую еду какую-то. Отходы со стола. Вот. Я сидела 18 мужчин, и я одна женщина. Можете себе представить? 64 года. Не умыться, не это... За півроку звідси виїхало майже все населення. З тисячі місцевих мешканців залишилося менше 150. Кожен крок у бік від розмінованої дороги тут може стати останнім. А артилерійська канонада на обрії не вщухає нині. Кордон з Росією тут зовсім поруч. Кожен дім замінований, суттєво пошкоджений обстрілами або й зруйнований. І так все навколо, селище в руїнах. Місцеві люди розповідають, що психологічно чи не найважче впродовж півроку для них було те, що їх сприймали немов рабів і змушували до праці на користь російських військових. Місцевих чоловіків присилували виконувати важку фізичну роботу. Олексій розповідає, що доводилося, поміж іншого, розчищати туалети. Полгода врати. Полгода. А там просто за їду, виходить, за сигарети працювали. За відмову передбачалася кара. Не хочеш працювати? Коленку прострілять. А вони з вами взагалі приходили, ну якось там спілкувалися, казали, чому вони прийшли в Україну, на що ви? Будемо жити краще, як наші, як вони зараз, місцева міліція говорила. Будем жить лучше, чем жили. Угу. Оно оказалось вори, п'яниці. У Великих Проходах російські офіцери облаштовувалися в найдорожчих українських оселях. З джакузі, басейнами та відремонтованими підвалами. Боєприпаси, туалетна бумага набросали кучами. І так тривало півроку. А втекли під тиском української армії за півдня. Прислугу набрали також з місцевого населення. Укріпи серйозні були, тут просто місцевість така була. Ну, їх вибору якби не було. Просто заставляли їх і все. Або якщо вони не виконували якісь задачі, то в ямі в Стрілечі відвозили їх. Українські військові звільнили це село, як і десятки інших навколо, блискавично. Але боролися за нього не один місяць. У цьому лісі, на смітнику, після звільнення знайшли тіла раніше полеглих українських захисників.
Здесь находятся три бойца наши. Вот такой ценой дается независимость нашей Украины.